Файно дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку дзвіночок та залишити коментар. Тінь корупції та політичні інтриги як американський бізнес та політика ставлять під сумнів ефективність допомоги Україні. Протягом останніх кількох років Україна стала важливим партнером для Сполучених Штатів Америки, особливо після початку повномасштабної війни з Росією. США активно підтримують Україну як економічно, так і військово, а велику частину цієї допомоги становлять фінансові та гуманітарні пакети. Проте, як показують останні події, не все є таким прозорим і безпроблемним, як здається, на перший погляд. З одного боку США продовжують надавати підтримку Україні, з іншого. Існують серйозні питання щодо ефективності витрачання цих коштів та можливих випадків корупції серед українських високопосадовців. Перша. Нові інструменти нагляду та посилення контролю наприкінці 2023 року зокрема стало відомо, що в Україну приїдуть спеціальні представники, які будуть проводити детальні перевірки due diligence – українських партнерів та субпідрядників, які працюють з американськими коштами. Ці аудитори повинні забезпечити прозорість використання фінансової допомоги та запобігти можливому зловживанню коштами платників податків з За словами експертів, перевірки будуть не лише на рівні великих компаній, а й на рівні більш дрібних підрядників, що працюють в Україні. Важливо зазначити, що ці заходи стали можливими завдяки рішенням, прийнятим в адміністрації президента Джо Байдена в 2022 році, коли США фактично поширили своє кримінальне законодавство на Україну. Це означає, що американські правоохоронні органи можуть розслідувати і карати за можливі злочини, скоєні в Україні, якщо вони пов'язані з американськими коштами або компаніями. Другий політичний контекст та заяви американських політиків. Не менш цікавою є ситуація навколо заяв, які звучать із Вашингтона. Відомо, що з наближенням президентських виборів в США Політики різних партій намагаються використати питання допомоги Україні для здобуття підтримки виборців. Одним із таких моментів стало відкриті звинувачення з боку політиків, наближених до Дональда Трампа, які стверджують, що Україна занадто багато отримує і що, можливо, частина коштів йде на корупційні схеми. Трамп, в свою чергу, заявив, що він готовий допомагати Україні лише зброєю, але не фінансово, підкреслюючи, що існує ймовірність зловживань в українському уряді. Ці заяви здебільшого стосуються фігури Андрія Єрмака, голови Офісу Президента України, якого опоненти звинувачують у потенційних зв'язках з Росією та корупційних схемах. Крім того, увагу також привертає його зв'язок з Олегом Татаровим, призначенням якого на посаду заступника голови Офісу президента з питань правоохоронної діяльності українське суспільство сприйняло із великим занепокоєнням через його минулі зв'язки з корупційними скандалами. Реакція на обвинувачення та можливі наслідки для української влади. У Страчі питання не залишаються без уваги. Представниця Палати представників СРА США Вікторія Спарце, яка є українкою за походженням, нещодавно звернулася до президента Байдена з проханням роз'яснити, які заходи вживаються для моніторингу діяльності високопосадовців в Україні, зокрема Андрія Єрмака. Спарце відома своєю лояльністю до України та особистою причетністю до підписання історичного Ленлізу. Закону про постачання військової допомоги Україні, зазначила, що в США Комшта є серйозні занепокоєння щодо деяких ключових осіб в українському уряді, особливо в контексті надходження великої кількості фінансових і військових ресурсів. Інтерес спарце до цих питань, зокрема щодо зв'язків Єрмака з Росією. Є досить вмотивованим, адже в США вже давно ведуть внутрішні обговорення щодо того, наскільки ефективно і прозоро витрачаються американські гроші, направлені на підтримку України в її боротьбі з Росією. Більш того, є підозри, що деякі з цих коштів можуть іти не тільки на військові потреби, а й на інші менш прозорі витрати. Четвертий приватні рахунки та скандали в українському уряді цікавою деталю є те, що за інформацію, яка потрапила до ЗМІ. Деякі з посадовців українського уряду, в тому числі з оточення Зеленського, можуть мати значні приватні рахунки за кордоном на суму, що вимірюється сотнями мільйонів доларів. Ця інформація не є підтвердженою офіційно, але її серйозність підкреслюється постійними згадками про ці рахунки в контексті міжнародних перевірок і боротьби з корупцією в Україні. У цьому контексті важливо зауважити, що ці питання викликають занепокоєння не лише у США, але й в європейських союзників України, які також вимагають від Києва більшої прозорості та ефективності у витрачанні отриманих коштів. Тиск з боку західних партнерів на українську владу тільки посилюється, і це створює додаткові труднощі для президента Зеленського, який змушений балансувати між зовнішнім тиском і внутрішніми політичними викликами. П'ятий підсумки та перспективи. Відповіді на ці питання стануть важливим маркером того, чи зможе Україна зберегти довіру своїх міжнародних партнерів на довгий термін. З одного боку, підтримка США та інших країн Заходу, є критично, наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел, анонімних телеграм-каналів, думка у кожного різна та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Файно дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку дзвіночок та залишити коментар.